Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, студії Анастасія Чечко. Євген Король, який назвався співвласником підприємства АМН «Транс», що у Тернополі, повідомив, що люди в масках, які 14 грудня вперше захопили територію підприємства АМН «Транс» і вчора ввечері покинули її, сьогодні о 8:30 ранку знову повернулися. Їх близько 40 чоловік. Про це каже Євген Король. Йому розповіли працівники державної охоронної фірми, яких він найняв. За його словами, невідомі ввірвалися на територію підприємства. До приміщення працівники державної служби охорони їх не впустили. Євген Король повідомив, що подав клопотання до Тернопільського міськрайонного суду, щоб він заборонив особам, які захопили підприємство, користування його майном. Зараз чоловік у суді, більше пообіцяв нам розповісти після 14-ї години. І сьогодні о 10-й годині біля підприємства АМН «Транс» побували наші кореспонденти. Ми знаходимося біля підприємства АМН «Транс». Зайти на його територію неможливо, ворота закриті на колодку. Поліцейські сьогодні ситуацію нам не прокоментували. Зазначу, вчора, 31 січня, із 10 до 18 години на території підприємства, що на вулиці Гаєва, 44 у Тернополі, відбувалась навчальна спецоперація поліції «Грім», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, там працювали 70 правоохоронців, зі сторони громадськості було 40 осіб. Також на підприємство приїхали люди, які називають себе його власниками. Це Руслан Дрозд і Євген Король. Це колишнє автотранспортне підприємство. Біля воріт зібрались люди. На територію їх не пропускають поліцейські. Руслан Дрозд каже, він власник цього підприємства. Розповідає свою версію того, як відбулось рейдерське захоплення підприємства. Це є два накази з Міністерства юстиції. Тут описані всі 24 дії, які зробили бандити в нічний час, тобто переписали через Донецьк. Була на комісії нотаріус, яка вчинила цю дію, яка сказала, що вона не робила ніяких дій, вона дала свій комп'ютер на обстеження якусь фірму, яка довела, що це була удаленка, що це з Києва було проведена оця зміна і був викрадений її електронний ключ. Євген Король – співвласник підприємства. Ми після цього рейдерського захоплення звернулися в Міністерство юстиції заявою про рейдерське захоплення. І вони скасували ті всякі дії неправомірні, які зробили рейдери. І зараз все вернулося на місце, що і зараз ми є власники. О 16:30 на територію підприємства зайшов спецпідрозділ поліції «Корпус оперативно-раптової дії». Також пропустили Руслана Дрозда і Євгена Короля. Ми бачимо, що є ряд підроблених документів. У зв'язку з цим порушено кримінальне провадження, проводиться розслідування. Детально вам не скажу, де і на якій стадії, але надані документи були надані сторонам, те, що ми встановили. І одна з сторін звернулася до антирейдерської комісії Міністерства юстиції, внаслідок якого були скасовані окремі реєстраційні дії. По результатах скасування та сторона конфлікту, яка була перед тим, користувалася цим підприємством, на сьогоднішній день, згідно реєстру нерухомого майна, є власником підприємства, і в зв'язку з цим їм було надано поліцейську допомогу, вони зайшли на територію підприємства, опоненти погодились частково з їх правом на користування. І в даний час проводяться слідчі дії. Ми з'ясовуємо, які були внесені десь зміни в матеріальну базу підприємства, чи було щось пошкоджено. І отримуємо звернення від двох сторін щодо притягнення тих і тих до кримінальної відповідальності. Олександр Богомол повідомив, що правоохоронці встановили особих всіх, хто був на підприємстві. Поспілкуватися із ними не вдалося, бо нас не пропустили на територію. Богдан Боденчук, Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини.
Зазначу, 14 грудня невідомі у масках захопили територію підприємства АМН «Транс». Як кажуть власники Руслан Дрозд і Євген Король, вони представилися працівниками приватної охоронної фірми. Очолював групу чоловік, який називав себе новим власником компанії «Black Brand Service» та «Kant Company», які зареєстровані на жительку Донецької області. Він показав документи, які це підтверджують. Наразі наші кореспонденти намагаються знайти ці компанії і поспілкуватися з власником. Дев'яносто чотири парафіяни церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка Бучацького району проголосували за перехід цього храму до Православної церкви України. Таке рішення прийняли вчора на зборах релігійної громади села Стінка. Загалом на них були присутні 226 осіб. З них проти переходу проголосували 32 особи. Повідомив голова Бучацької районної ради Віталій Фрейяк. Тим часом у селі Радушівка Шумського району священник Української православної церкви Московського патріархату відмовився передавати ключі від церкви релігійній громаді Радушівки, яка 21 січня перейшла до Православної церкви України. Про це нам повідомила член громади Любов Бойчук. Ми звернулися до священика про передачу документів на наш храм і ключі він нам відмовив. І ми упечатували храм, бо храм на Дуя Сервен, там багато церковних цінностей, він має історичну цінність, і ми не можемо війти зараз в храм. Настоятель храму Святої Великомучениці Параскеви, що у селі Радушівка, отець Олег, прокоментував ситуацію так. Я не можу їм передати ключі, тому що в нас є громада, розумієте? Ми лишилися в тій церкві, які були, ті люди, що зі мною, а вони, значить, перейшли в іншу. Будемо вирішувати, старатися це питання якимось всіми можливими мирними шляхами, от, щоб якось домовитися. Зазначу, вчора, 31 січня, набув чинності закон, що дозволяє кожній громаді самотужки вирішувати, прихожанами якої церкви бути. Також прописує механізм переходу від однієї церкви до іншої. Зокрема, це стосується тих громад, що хочуть від Московського патріархату піти в підпорядкування до помісної Української православної церкви. Про це йдеться на офіційному сайті Верховної Ради України. Цей закон Рада ухвалила 17 січня. Тепер, щоб перейти до іншої церкви, за це мають проголосувати дві третини членів громади. Ті, хто проти, можуть утворити нову громаду і укласти договір про користування церквою. Зазначу, за словами завідувача канцелярією Тернопільської єпархії Володимира Зубілевича, після надання Томосу до Православної церкви України з Російської церкви на Тернопільщині перейшли 9 релігійних громад. Першими перейшли дві громади села Трибухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Трибухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радушівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналась релігійна громада села Сураж Шумського району і 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне Збараського району. У будинках 17, 19 і 25 на вулиці 15 квітня температура у квартирах не піднімається вище 18 градусів тепла. Про це повідомила мешканка будинку номер 25 Анастасія Кавчак. За її словами, така ситуація від початку року, відколи у будинках встановили індивідуальні теплові пункти. Сьогодні відповідальний за зв'язки з громадськістю комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук прокоментував ситуацію так. Перше, 18 градусів – це є нормативна температура, яка повинна бути не менше, яка повинна бути в квартирі. В кутових квартирах повинно бути не менше 20 градусів. По крайній мірі, як скаржаться мешканці, що коли були морози і була менша температура, до нас не поступало жодного звернення від мешканців цих будинків 17-19, тому що я особисто перевіряв в тепловій інспекції, брав інформацію, тож жодної заяви від початку опалювального сезону і до даного часу немає. В 17-19 будинках, по моїх даних, дані пункти не є підключені до системи теплопостачання будинку і не працюють. В 25-му будинку по вулиці 15 квітня
індивідуальний тепловий пункт дійсно встановлений. Він працює зараз в пусконагогоджувальному режимі і круглодобово подає гарячу воду в даний будинок. Хай мешканці звертаються навіть по телефону в теплову інспекцію нашу, і ми будемо виїжджати, будемо брати заміри і, звичайно, що будемо робити якісь... Зазначу, вчора наша кореспондентка Любов Гадомська поспілкувалася з ініціативною групою, яку створили мешканці трьох будинків на вулиці 15 квітня. Сюжет про це ви можете переглянути на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. І на цьому у мене все. Більше про події в області вам розповість моя колега Богдана Сарабун о 17-й годині. Я ж прощаюся з вами, бажаю вдалого завершення робочого тижня і лише хороших новин. Залишайтеся з нами.